4:20 ранку ворог наніс 4 ракетні удари саме по селищу Степне. Руйнації зазнали як місцева гімназія, дошкільний заклад і також домівки, які знаходились поруч. На щастя, у нас вбитих немає. Є одна жінка травмована, але вона самостійно звернулася до закладів охорони здоров'я в місті Запоріжжя. Збитки підраховуються. І 100 вікон, десь 90% розбиті, не підлягають ремонту. Запасних виходів 8 теж. Ці двері всім простраждали, залишилися тільки вхідні двері цілими. Міжкімнатні двері повибивало в деяких класах. Більше постраждала та сторона, ви бачили, майже всі вікна вщент, бібліотека, спортивна зала. Все відбудуємо.